Доброго дня, 17 година. В ефірі каналу «Поділля Центр». Випуск новин понеділка, 1 квітня. Студії ведуча Світлана Поробок. 84,25% протоколів з виборчих дільниць опрацьовано станом на 16 годину на Хмельниччині. Лідер у голосуванні – жителі в області, кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 24,44% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Явка виборців на Хмельниччині склала 65,11%. Голова громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрій повідомив, всі дільниці в області, а це 1537, закрилися вчасно. За його словами, на Хмельниччині вибори протягом дня відбулися без грубих порушень. На 222 виборчих дільницях області бюлетені видавали без відповідних документів. Про це розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами на Хмельниччині Андрій Попик. За його словами, 87 представників від організації вели спостереження за виборами. Наші спостережі фіксували спроби намагання видавати бюлетені виборцям в сільській місцевості без пред'явлення паспорту, але самих фактів таких видач не було, тому що наші спостережі звертали увагу, комісії зважали на це, розуміли, що це порушення, яке може тягнути кримінальну відповідальність. Загалом вибори пройшли нормально, єдине, що були великі проблеми в містах, власне, в Хмельницькому, в Красилові з реєстром виборців. Були ситуації, коли багато людей не могли знайти себе в списках виборців, зокрема на дільниці, яка знаходиться по вулиці Пересипкіна, 5 міста Хмельницькому. За словами Андрія Попика, громадянська мережа «Опора» оцінює вибори президента 2019 як демократичні. Звісно, мали деякі несистемні порушення, які не впливають на результат виборів. Але такі є завжди. Тобто ми не бачили системного, скажімо, фальсифікації в день голосування. 21 факт порушення виборчого процесу зафіксували поліцейські області. Про це розповів заступник начальника головного управління Національної поліції в області Валентин Білянський. Це пошкодження бюлетенів, прихована агітація, конфлікти на дільничних виборчих комісіях, підкупи виборців. Також складений один адміністративний протокол за дрібне хуліганство. 4 факти пошкодження бюлетенів, 4 повідомлення про приховану агітацію, 2 повідомлення про конфлікти на дільничних виборчих комісіях, 2 повідомлення про підкупи, 2 повідомлення про фотофіксацію бюлетеня, 4 спроби виносу бюлетеня та 3 інших повідомлення. Відсьогодні починає діяти весняно-літня заборона вилову риби. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства Хмельницької області Андрій Полудняк. За його словами, любительське рибальство під час нересту дозволено виключно на визначених ділянках однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком і спінінгом з берега. Любительська та спортивна рибалка у Хмельницькій області заборонена на всіх водосховищах, починаючи з 1 квітня до 9 червня, на всіх річках та кореневих водах до 19 травня, на системних водоймах до 29 червня. 44 мільйони гривень взяли цьогоріч з обласного бюджету на будівництво і реконструкцію централізованих систем водопостачання у селах Хмельницької області. Про це розповів начальник обласного управління житлово-комунального господарства Сергій Дашковський. Якщо говорити по минулому році, то взагалі з усіх фондів державного бюджету, місцевого бюджету, а також кошти підприємства було спрямовано 177 мільйонів гривень. Вони були спрямовані на те, щоб побудувати нові свердловини, а також ремонт та реконструкцію систем централізованого водопостачання. За його словами, для отримання коштів на будівництво чи реконструкцію водогону органи місцевого самоврядування мають виготовити проєкт, отримати експертний висновок та частково профінансувати цей проєкт. Якщо є державні кошти, то має бути і місцеве співфінансування. Ми бачимо, по минулому році це має бути не менше 10%, тому громади ж мають теж участвувати в цьому. Завдяки побутовій системі централізованого постачання мають вирішити проблеми висихання криниць та зниження рівня ґрунтових вод у селах та райцентрах області, додає Сергій Дашковський. У Солобковецькій об'єднаній територіальній громаді в Ярмолинецькому районі ведуться роботи з буріння власної свердловини. Про це розповідає сільський голова Сергій Когут. За його словами, з неї планують забезпечити водою 3 села громади. Подробиці в сюжеті Лесі Боровець.
Бурити свердловину у селі Солопківці Ярмолинецького району розпочали 14 березня. Напередодні встановили вишку, каже 71-річний бурильник Василь Скиць, який присвятив 45 років цій роботі. За його словами, днями на глибині 101 метр дісталися підземних вод. Зараз проводять промивку свердловини. Промиємо скважину, потім будемо пускати насос. І будемо тоді знати, коли який дебіт, і все. А коли приблизно плануєте закінчити всі роботи? Буде через тиждень, я думаю, бо тут ще багато роботи. Тут ще зона санітарної охорони, тут ще павільйошим, тут багато ще такої роботи, мілкої роботи. У селі є дві свердловини. Одна з них – колишня колгоспна, яка потребує відновлення. Інша – орендованого підприємця, розповідає Солопковецький сільський голова Сергій Когут. За його словами, постало питання про власну свердловину для забезпечення водою всіх жителів Солопковець. Проєктна вартість 1 200 000 свердловини, але я думаю, ми дещо зекономимо, розраховуємо десь 900 тисяч вкластися. Від цієї свердловини буде понад 300 дворів забезпечено водопостачанням. По плану до 1 травня має бути закінчена повністю побудова цієї свердловини і десь до середини літа ще 5 кілометрів водогону в нашому населеному пункті. Трубопровід від свердловини у Солопківцях ведуть за кошти громади. Його вартість складає 1,5 мільйона гривень, каже Сергій Когут. Ми поставили собі завдання забезпечити водопостачанням весь населений пункт. До кінця літа ми плануємо в Солопківцях 5 кілометрів. Ну, я не знаю, якщо будуть кошти, то тоді ще одну чергу продовжимо. А взагалі нам треба десь близько 20 кілометрів водогону по селу. Ну, 7 вже є і 5 ми добудовуємо зараз. А загалом треба 20. У нас ще є над чим працювати. Ще по 5 кілометрів водогону планують провести у Стріхівцях та Углушківцях, які входять до складу ОТГ. На це виділили 3 мільйони гривень з обласного бюджету по програмі «Питна вода Хмельниччини». Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території в обласному центрі закінчили на вулиці Панаса Мирного, 31. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, зробили 820 метрів квадратних дороги, 200 квадратів вимощення, 500 метрів квадратних тротуарів та обладнали заїзні кишені для автомобілів. Цьогоріч капітально відремонтують 25 подвір'їв за кошти з міського бюджету. Цього року у нас 20 мільйонів гривень передбачено на капремонт і зараз в світовому списку 25 об'єктів. Поточний ремонт наразі 4 мільйони і близько 60 прибудинкових територій. Списки об'єктів для проведення ремонтних робіт щороку подають управники компанії, які обслуговують будинки. До них звертаються жителі будинків, кількість яких, за словами Василя Новачка, для звернення не важлива. Після чого фахівцями управління житлово-комунального господарства здійснюється виїзд на місце і безпосередньо приймається рішення про те, чи її можна відремонтувати поточним ремонтом, чи вона підлягає капітальному. Поточний ремонт – це практично усунення ямковості, капітальний ремонт замінюють борти, інколи розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуарною доріжкою і повністю оновлюють все покриття. Нагадаю, минулого року на капітальний ремонт 30 прибудинкових територій з бюджету міста взяли 30 мільйонів гривень. Медалі привезли спортсмени Хмельниччини з чемпіонату України з комба джиу-джитсу серед дорослих. Змагання відбувалося в місті Ірпінь Київської області. Змагалися 280 учасників з 15 регіонів України. Хмельницьку область представляли 12 спортсменів, каже президент Хмельницької обласної федерації з комба джиу-джитсу Олександр Марчук. Спортсмени представляли такі клуби «Комбат Хмельницький», «Сокіл Хмельницький», «ДЮСШ Буревісник» та «Пересвіт Шепетівка». Спортсмени Хмельницької області завоювали одну золоту нагороду, дві срібних і 4 бронзових. Відзначились Костюк Анатолій у розділі «Фулл-контакт» став другим, а в розділі «Клос-контакт» – це боротьба, чемпіоном став. Також Дмитро Пелих здобув також дві нагороди. Друге місце – «Клос-контакт» і третє місце – «Фулл-контакт». І Мартинюк Микола – третє місце – «Клос-контакт», «Фулл-контакт», вибачаюсь, і Сидорук Орест, і Баценко Артем також третє місце зайняли в розділі «Клос-контакт».
Зараз спортсмени трьох вікових груп готуються до чемпіонату України з комбат-джиу-джитсу. Серед юнаків ці змагання відбудуться 12-14 квітня, серед юніорів – 4-5 травня, серед дорослих – 3-5 травня. Більше новин дивіться в наших сьогоднішніх підсумкових інформаційних випусках о 19 та о 20.30. До побачення!